От, ну... У мене ще серце вилітає з груди. Я їм мольберти ношу. І от... На даний час я художник. Тут же ще один момент, де... А, ну ще трошки малюю, ну це таке. Не знаю, що ще сказати. У цьому досить. Привіт, ми – мистецький штамп. Ми – мистецтво проти гармат. Мене звуть Віка, я учасниця нашого такого величезного проєкту «Мистецький штаб». Спочатку він був не таким масштабним, спочатку у нас було 3 людинки, на сьогодні вже нас більше 70 художників ми об'єднали і з міста Полтави, і з інших областей, і куточків України. Наша мета – це допомога нашим захисникам і захисницям. За час своєї діяльності ми зібрали вже більше 1 мільйона гривень, і ми на цьому не зупиняємося, постійно продовжуємо, у нас постійно якісь нові ідеї, нові заходи. Ми вже провели більше 20 виставок за весь цей період. Ну і, звісно, популяризація нашого сучасного мистецтва, наших сучасних, класних, крутезних художників, фотографів. Взагалі, тому що у нас дуже-дуже-дуже багато людей з дуже багатим різновидом діяльності творчої. Ідея створення мистецького штабу з'явилася на початку війни. В той час люди всі були налякані, якби все було закрито. Я тоді стояв на блокпостах на Сумській трасі. Також завдяки там полтавській теробороні підтягнулись полтавські художники, музиканти. Ну, взагалі, так трошки, ну, можна сказати, об'єднали людей творчих. І закрутилось усе. Мене звати Андрій. На даний час я художник. Ну, чому я так кажу? Тому що основна моя діяльність – це залізниця. Я працюю, а мистецтво – це більше як хобі. Нещодавно разом з музеєм Пікторецького ми проводили такий великий івент, де були у нас і міми, і малювали портрети швидкі, шоу, і музика теж була. На сьогодні дуже багато ще нахоплених направлень щодо мистецтва, тому завдяки новим митцям, новим творчим ідеям, новим творчим особистостям. Мистецький штаб допомагає ЗСУ, і це мені близько, так як мій брат зараз воює. І це якби мій шанс не тільки самому особисто донатити, а також залучити інших людей, щоб вони також могли донатити. Ну, це перше, друге, їх познайомити, в принципі, з мистецтвом. Приходять різні люди, спілкуються, можна познайомитись з різними людьми. Тому долучайтесь до наших подій, донатьте по мінімальним сумам, і ми будемо закривати наші потреби. Не забувайте, що ми воюємо, і навіть ваші 50 гривень роблять погано русні. Всім привіт, мене звати Аня, я учасник мистецького штабу. Тут можна відкрити, до речі, свої і інші творчі сторони. Наприклад, у мене відкрилася сторона аніматорства. Також я почала малювати аквагрим, і потім вже пізніше я тут проявляюся як в ролі фотографа. У нас є актуальна потреба. Ми збираємо на прилад нічного бачення для розвідки. Як ви розумієте, прилад нічного бачення – це вуха і очі наших хлопців. Тому це є дуже актуальним для того, щоб збільшити кількість хорошої русні. Тож, будь ласка, долучайтесь до збору. Будемо вдячні за репост, лайки і ваші гроші. Хлопці цього потребують. Привіт! Мене звати Яся, і я дизайнер та інтернет-маркетолог у мистецькому штабі. Якщо ви хочете, наприклад, купити якийсь подарунок, наприклад, друзям на день народження, то чому б, наприклад, не придбати картину, і ви точно будете знати, що відсоток на ЗСУ звідти по-любому піде. Ви таким чином зробите унікальний одний подарунок своїй близькій людині і задонатите на ЗСУ. Два в одному. Ми ще не тільки проводимо власні заходи, ми часто долучаємося до колаборації. Тобто люди проводять захід і разом з ними їм допомагаємо, збираємо чиюсь іншу потребу, проводимо, наприклад, арт-шоу чи різні аніматорські варіанти. Можемо долучитися і на ваше свято, зв'яжитися з нами за контактами в наших соцмережах, ви можете їх знайти, і ми будемо завжди раді долучитися до вашого проєкту. Наразі ми запрошуємо вас на постійній основі на нашу виставку, яка діє по вихідних субота-неділя в торговому центрі Київ на першому поверсі, за що ми безмежно вдячні торговому центру Київ адміністрації і маркетологу Надії Яківні-Коноваловій, яка ніколи
взагалі за півтора року діяльності нам нічого не відмовила. І взагалі ми дуже дякуємо всім, хто долучався, допомагав і буде допомагати. Мистецький штаб!